Два кандидати на посаду голови громадської ради при міськвиконкомі. Це юрист В'ячеслав Заричнюк, який до цього виконував обов'язки першого заступника голови цієї ж ради, та податківець Олександр Папуга. Ці кандидатури обговорювались від листопада минулого року. Саме тоді свої обов'язки за станом здоров'я склав Іван Бухал. Оголошую слідуючі результати. Заричнюк В'ячеслав – 51 голос. Папуга Олександр Дмитрович – 17 голосів. Отже, вітаємо Заричнюка В'ячеслава. А Олександра Папугу обрали його першим заступником, тож вже у новому складі взялися до роботи. На порядку денному – підприємницькі питання. Йдеться про діяльність велетенських торгівельних мереж, які працюють на теренах Хмельниччини, однак податки сплачують в інші регіони. Створити робочу групу всіх засновників цих підприємств і торгових мереж, по черзі викликати, провести з ними відповідні переговори. А в першу чергу то взагалі визначити спочатку, щоб ми хоча б знали, скільки є підприємств таких. Однак чи реально змусити такі компанії рахуватися з цим? Наприклад, беремо бібіцентр. Ми звертаємося, він не хоче в нас реєструватися, він не хоче в нас проводити на бронівічку інкасацію. То я рамка не маю, щоб його зупинити. Повірте мені, ми бібіцентр не зупиниться, от всі вийдемо 100 чоловік, стане на дорозі, він як возив гроші, так і буде возити. Є механізм, не надає приміщення безоплатно, прописуємо якусь норму. Якщо не зареєстровані, приймаємо приміщення безоплатно. Або ти отримаєш навіть в оренду. А якщо отримаєш в оренду, то пацієнтом два, а не так, як я вам кажу. Щось можна придумати. Вони сплачують земельний податок тут на місці. Вони сплачують за своїх працівників тут на місці. А законодавство не передбачило, що він має зареєстрований бути саме в нашому місті, розумієте? Наша сфера – ці важкові якісь групи, які будуть займатися нічим, які треба вставку. Треба займатися реальною роботою, звичайно, законодавством. Тож, попри розбіжності у поглядах на розв'язання проблеми, члени ради все ж підтримали звернення до міського голови. Як зазначив В'ячеслав Заричнюк, із заплющеними очима. І в надії, що міська влада не відфутболить проблему, адже впевнені – головне – ініціатива. Ми зараз, як сліпі котята, ми знаємо, що це не передбачено, а не регламентовано законодавством. Але ми сліпі котята, насправді ми хочемо змінити. Але от ми зараз, може нам влада піде на зустріч, може нам буде проще. А якщо ні, ну тоді вибачаємо. Влада нам розпише, нам відкриють очі, і тоді ми виберемо шлях, по якому йдемо. Надія Драганчук, Юрій Чорний для інформаційного випуску.